ні пройти, ні проїхати. Київщину засипало снігом. Ні розпоряджень, ні порядку денного. В Ірпінській міськраді знову порушують закони. Харчування за європейськими стандартами. У Вишневому відремонтували шкільну їдальню. Про це і не тільки. Далі у випуску для вас працюю я, Діана Набокова. Вітаю. Погода різко погіршилась. Ще зночі вулиці та автошляхи Київщини замило снігом. Опади не припинялися цілий день. А в Ірпені вже зранку було ні пройти, ні проїхати. Водії та пасажири сиділи у довжелезних заторах, а пішоходи пробиралися через снігові кучугури. Чому на дорогах міста не видно снігоприбиральної техніки та комунальників, з'ясовувала Поліна Бойко. На годиннику 11:30 ранку, проте ані дороги, ані тротуари в Ірпені досі не розчищені. Така ситуація обурює багатьох ірпінців. Та найбільше незручностей від неприбраних снігових заметів у водіїв. Таке відчуття, наче всі обідають, ніхто не чистить. Бачу, один трактор катається. Водій Борис Федорович у таку погоду намагається не виїжджати без потреби. Сніг не чистить, гололед, ожеледиться, в общем. Труба. Роботою комунальників незадоволені й пішоходи. Говорять, тротуарні доріжки більше нагадують снігові кучугури. Ужасно. Тротуари взагалі не чистять. Поганий стан. Служби комунальні не працюють. Поцікавитись, чому в Ірпені не видно ні снігоприбиральної техніки, ні самих комунальників, я вирішила в їхнього керівника Сергія Скрипника. Відповідь вже традиційна для ірпінських посадовців. Вибачте, я зараз не можу розмовляти. Тим часом ми побачили, що уся снігоприбиральна техніка на час знімання сюжету була на стоянці комунального підприємства. Чи допомагатиме вона розчищати дороги і тротуари, нам дізнатись так і не вдалося. Поліна Бойко, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд». Нью-Йорк заливає Ірпінь нечистотами. З житлового комплексу скандального забудовника Антона Марончука на сусідні території стікають нечистоти. Часто вони переливаються через дорогу, що веде від водоканалу до мікрорайону Стоянка. Там вони заливають вікові дерева і стікають в заплаву річки Ірпінь. Але все через те, що Марончук здав будинок цього житлового комплексу без підключення до міської каналізації, обленерго та газу. Власники квартир виборюють своє право на тепло та під'єднання до мереж. Проте ані місцева влада, ані забудовник не реагують на вимоги людей. При цьому ірпінський голова Маркушин та Марончук, який заборгував більше 40 мільйонів гривень пайових внесків до бюджету міста і лишив недобудованими 6 житлових комплексів, разом відвідали спортивне свято у суботу 6 лютого. Чиновники та забудовник з приязною посмішкою позували перед камерами та не приховували приятельських відносин. Ірпінські чиновники не лише піаряться на дитячих спортивних заходах, а й по-своєму тлумачать закони. Зокрема, тут вже тривалий час ігнорують вимоги закону про доступ до публічної інформації. На офіційному сайті міськради не оприлюднюють проєкти рішень, які мають розглядати депутати. Чому місцеві депутати та чиновники не хочуть працювати у правовому полі, наші журналісти разом з правозахисниками з'ясовували в апараті міської ради. Ні розпорядження про скликання, ні порядку денного на сайті. 25 лютого має відбутися наступна сесія Ірпінської міськради. Про питання, які розглядатимуть на засіданні, вже говорять у кулуарах. Та й тільки того, бо ж земельні питання в Ірпені традиційно окутані таємничістю. Я вже знаю точно, що засідало декілька комісій міської ради, на яких розглядалися в тому числі земельні питання, там 100 приблизно їх перелік, які планується на розглядати на наступній сесії. Тобто це вже внутрішня якась інформація, я так розумію, хтось шури-мури крутить, там темні оборудки хоче прокрутити і вкидає цю інформацію вже на розгляд депутатських комісій. Процедуру про скликання сесії, яку чітко регламентує закон, порушили, наголошує правозахисник. Як мінімум за 10 робочих днів розпорядження проведення сесії навіть за 2 тижні, за 15 днів. Розпорядження міського голови про проведення сесії, потім починає збиратися постійні комісії міської ради, і згідно такого порядку денного, який затверджений міським головою, розглядає ці питання. Одночасно це все оприлюднюється на сайті Ірпінської міської ради. Громадськість знає, про що буде йти мова, і відвідує ці засідання постійних комісій. Чому в міській раді не дотримуються закону, намагаємось дізнатися у секретарки міської ради Анжели Макеєвої. Ви можете вдати офіційний запит, я вам відповім. Ні, запит вже ж не вдасться. Вже треба буде відповідати. Ну давайте поговоримо конструктивно. Вибачте, я зараз не можу. Я зараз.
такі про... Ну так що, що ви? Чому ви тікаєте від нас? Я не тікаю, я знаходжуся ще на робочому місці. Скажіть, будь ласка, скільки можна почекати? Я вам відповіла. І для преси я не буду давати ніякого відповіді. Тож про порушення закону чиновниками міськради запитуємо у депутатки Оксани Нечитайло. До засідання комісії треба оприлюднити проекти порядків денних. Ну, кого? Тобто... Порядки денних комісій? Будь-чого, я вважаю. Що це відкрита вважає. Інформація. Це ви вважаєте. У нас розміщуються проекти рішень на сесії за 10 днів. За 10 робочих? Давайте я перевірю, чи будуть ці всі проекти зі всіма додатками. Якщо вони будуть на сесії, вони будуть розміщені. Ні, ну за 10 робочих, через 2 дні. От, але проекти порядку денного цієї комісії ніде не було оприлюднено. Порядок денний наступної сесії з'явиться на офіційному сайті 15 лютого, каже Оксана Нечитайло. Адже він, за словами депутатки, має бути розміщений за 10 календарних днів. Тож Віталій Купрій нагадує пані Оксані закон про доступ до публічної інформації. Проекти нормативних рішень органів місцевого самоврядування оприлюднюються за 10 робочих днів. Робочих. Но ми діємо згідно нашого регламенту. Оце воно, значить, регламент ухвалили незаконно. Оце теж питання до пані секретаря. Це вон її сфера відповідальності. Значить, треба вносити зміни і з'їхати по закону. Я прошу, приділіть увагу цьому. Посадовці міськради самі підказують журналістам теми для наших подальших сюжетів. А щодо наступної сесії, то і порядок денний має бути опублікований на офіційному сайті не пізніше 10-11 лютого. Якщо ж він з'явиться пізніше, це вже буде порушенням закону, кажуть правозахисники. Марія Марчук, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд». Рішення про реорганізацію ДАЮ США з водних видів спорту буде зупинено на сесії Вишгородської міськради 11 лютого. Про це написала на своїй сторінці у Фейсбуці народна депутатка Ольга Василевська-Смаглюк. За словами депутатки, зберегти ДАЮ США на даному етапі вдалося спільними зусиллями її помічників колективу, громади Тетяни Бражнікової та завдяки жорсткій позиції Міністерства молоді та спорту України. Скасування рішення планується на позачерговій сесії міської ради із подальшим внесенням необхідних змін в Держреєстр. Більше інформації у наших наступних випусках. Нова їдальня в старому корпусі школи. В одній із шкіл Вишневого відреконструювали їдальню. Тут встановили сучасне обладнання і незабаром готуватимуть школярів за європейськими стандартами. Побувала в оновленій їдальні і наша Марія Марчук. Ще минулого тижня у Фейсбуці з'явилися світлини нової їдальні Вишнівської першої школи. Ремонт тут почався ще торік у листопаді. На цих фото можна порівняти вигляд приміщення до і після реконструкції. Через карантин батьків до школи не пускають, тож вони діляться своїми враженнями від новенької їдальні на основі побаченого в мережі. Ну, стало, звісно, краще. Стало прямо як так, як має бути, бо раніше це ж було навіть не для школи, я не знаю, на зоні. Правда? Да, ну стало краще, але ще не бачили, і діти ще не ходили. Очікуємо, що запустять, да, і що вона буде краще, ніж була. Запрошує до оновленого приміщення їдальні директор навчального закладу Володимир Плахотнюк. Спершу він показує залу, де харчуватимуться учні. Він з розрахунку відповідно санітарних норм має вміщати 90 місць. Зараз, оскільки є обмеження встановлені в зв'язку з карантином, це десь 60 місць. Тобто за один раз ми можемо посадити не більше 60 місць, тому що ми маємо витримувати дистанцію. А це вже харчоблок. Тут зробили капітальний ремонт та встановили сучасне обладнання за усіма освітніми стандартами. У цій кімнаті готуватимуть їжу. Пароконвектомат, пароконвекційна піч, все необхідне до нього. Це котел для приготування рідких страв, це марміти з підігрівом, з охолодженням. Електросковорода, знову ж таки, електроплита з духовою шафою, холодильник, морозильник. Тобто все, відповідно, знову ж таки, ми не всі, тут не було нічого, тут ні раковин не було, нічого. Так? Це те, що вимагається, воно має бути. Ну і інше обладнання, це і ті стоміс там. І сироварня. А от підсобні приміщення перетворили на санвузол для працівників їдальні. Тут також обладнали кімнати для миття посуду, підготовки овочів і для зберігання продуктів. Тут сира продукція, тобто тут зберігаються продукти, які привозяться і потім йдуть в переробку.
До ремонту у цих приміщеннях взагалі не мали права готувати їжу школярам. Адже за проєктом це була не їдальня, а котельня та квартира колишнього директора школи. Коли у 2019 році запровадили нові європейські стандарти харчування у навчальних закладах, Держспоживслужба заборонила тут готувати їжу. Можливо, пощастило нам в тому плані, що наш заклад був включений у державну програму і затверджений перелік закладів міністерством, наказом Міністерства освіти, з яких була, за яким з державного бюджету була направлена цільова субвенція на придбання обладнання. Це 1 мільйон гривень, але умовами цієї субвенції було обов'язкове співфінансування з місцевого бюджету, тому 334 тисячі ще було додано із районного бюджету. Це виключно на придбання обладнання. Капітальний ремонт обійшовся у понад 2 мільйони гривень. Міський голова, депутати міської ради, вони прийняли на сесії рішення про передачу субвенції в розмірі 1 мільйон гривень в районний бюджет на виконання ось цього об'єкту. Переконали депутатів районної ради, що потрібно співфінансування ще в розмірі 1 мільйон, там не пам'ятаю вже конкретно суми. Харчуватись в оновленій їдальні зможуть безоплатно учні перших класів та пільгові категорії. Для них готуватимуть сніданки. Для інших учнів батьки можуть замовляти одноразовий обід. За нього викладатимуть за 30 гривень на день. Якщо зібрати деякі страви, які мають, плануються на включені в нас у двотижневе меню, то це різноманітні супи, борщі, суп з фрикадельками, гречаний суп, гороховий суп, борщ червоний український з пампушками. Якщо ми говоримо про другі страви, рис паелья в нас є, картопляне пюре, є в нас кебаб з сиром, є у нас м'ясні тефтелі, є в нас дуже різноманітні салати. Запрацювати реконструйована їдальня має після повторного обстеження та дозволу Держспоживслужби. Керівництво школи сподівається, що це відбудеться вже наприкінці цього тижня. Марія Марчук, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд». Самотня старість на закинутій дачі. До наших журналістів звернулися працівники дачного кооперативу в селі Торф'яне на Бородянщині. Небайдужі люди повідомили, що у них на одній із дач живе старенька, яку залишили родичі. Бабуся живе у покинутому будинку, без їжі та опалення. Більше про долю кинутої напризволяще розкаже Мілана Терещенко. Працівники дачного кооперативу заводять нас у цю хатину, де живе самотня старенька бабуся. Вам гості. Тут живе 80-річна Зінаїда Дмитрівна. Саме в цьому будинку, кажуть сусіди, син покинув помирати свою рідну матір. Ніякого відношення Зінаїда Дмитрівна к цій дачі не має. Ну, як би незаконно проживає. Прописана вона в оболоні, на оболоні проживає. Син її привез сюди, кинув і все. Старенька говорить, до цього жила у Києві разом з сином та його родиною. Привезли її сюди, нібито через постійні сварки з невісткою. Невістка ходить, все время проклинає сина. Ну, мимо мене йде і проклинає. Я один раз її не витримала і назвала її сучкою. Покинули 80-річну бабусю на дачі без грошей. От у нього говорить, у мене інших грошей не було, 20 гривень оставив. І все. Бабуся каже, зовсім нічого не їсть, бо нічого. Я кілограм на 40 похуділа. Я останнє время я майже не питалась, тільки воду пила. 80-річна жінка майже не рухається, каже, немає сил. Постійно скаржиться, що у будинку холодно, через це лежить у ліжку під трьома теплими ковдрами. Працівники кооперативу кажуть, пічка у будинку є, але затопити не можуть, бо вона на ладан дихає. Пічка, ви бачите самі, як в аварійному стані, її топити не можна, вона або задихнеться, або згорить тут. Старенька все ще сподівається на дзвінок від сина. Навіть номер його гарно пам'ятає. А давайте зараз з вами спробуємо йому подзвонити. Намагаємося подзвонити з телефону пані Зінеїди, але на рахунку недостатньо коштів. Тож пропонуємо скористатися нашим телефоном, але слухавки так ніхто і не підняв. Ваш виклик переадресований.
встановлюється на автовідповідач. Жінка говорить, що так відбувається постійно. Зараз їй допомагають працівники кооперативу та сусіди. Помагаємо, я директор, людей підключили, тут кожен по чуть-чуть щось несемо, тому що, заморі чоловіка голодом. Люди просять допомоги у всіх небайдужих. Бросив маму. Слово «мама» треба розуміти не так, що ногами витирати. А мама є мама, що б не було там. І якщо можливо, я звертаюся до соціальним службам, волонтерам, щоб підняли, ми це робимо резонанс спеціальний для того, щоб чоловік просто не погиб. Без допомоги від небайдужих старенька не зможе довго протриматися. Мілена Терещенко, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд». 25 років наукової роботи під синьо-жовтим стягом в Антарктиді. Станція «Академік Вернадський» 6 лютого відсвяткувала свій ювілей. Цього дня 1996 року Велика Британія остаточно передала Україні антарктичну станцію «Фарадей». За цей час вчені з Національного антарктичного наукового центру провели тисячі досліджень. Компанія Google навіть присвятила дудл до 25-річчя Української антарктичної станції. Привітав учених, полярників і президент України Володимир Зеленський. Він поспілкувався з українськими полярниками в режимі реального часу та оглянув експозицію фотовиставки «Вікно в Антарктиду». Нагадаю, у складі антарктичної експедиції і бучанець Євгеній Прокопчук. Він відповідає за зв'язок з Великою землею. Це була вся інформація на сьогодні. Слідкуйте за свіжими новинами «Погляду» також на наших сторінках у Фейсбуку, Ютуб-каналі та на нашому сайті www.pogляд.tv. А ми з вами побачимося завтра. Бережіть себе!